Добре. Балтіш. Зараз, хвилинку. Що ще раз, скажіть, будь ласка, житті. А навіщо? Що? Навіщо? Відпрацювання району. Інспектор, а ви знаєте, хто такий Мацюк? Не зрозумів. Знаєте, хто такий Мацюк Олександр? Ні, не знаю. Що ще раз? Що? А що ви кажете, що було більше що? Посвідчення водія, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію. Інспектор, навіщо? Я нічого не порушив. Я вам розказую. Є єдина з пунктів порушення. Зупинки правил, причини зупинки транспортного засобу. 11 пунктів? Пунктів, так. Да. Є правове службове відпрацювання в нашому даному районі. Будь ласка, посвідчення водія, предявіть свідоцтво про реєстрацію. Мать його сказав. Перший раз проводиться, розумієте? Мені вже опустився. Ось так паспорт на авто. Ого. Походи туди, будь ласка. Ні, ось так. Будь ласка. Посвідчення водія ваше. А скажіть, будь ласка, яке відпрацювання зараз проходить? Не зрозумів вас. Яке зараз проходить відпрацювання? Ви гуляєте про цей документ? Я зміняю до свідки. А ви хто такий взагалі? Інспектор, це хто такий подошов? Інспектор ГАІ, бачите, що ні? А він не представився? Його не представляє, не вчили представлятися? Я вже вам представився. Він собі пузо від'їв, не представляється? Свідчення водія. Ваше посвідчення пред'явіть, будь ласка. Чого ви мене лякаєте двома свідками всім? А як він зупиняє дорожнє авто, інспектора? Як він зупиняє автівку? Питання, не зрозумію. Ви що, не розумієте українську мову? Жубій Олег Миколаївич, старший державтоінспектор в ДАІ. Странне у вас посвідчення, такого посвідчення ніколи не бачив. А покажіть, доколи дійсно. До 16-го року, вийдемо 12-го. Добре. Яке саме зараз іде відпрацювання, інспектор? Будь ласка, посвідчення водія ваше. Придаю. Що, запитання не чуєте? Інспектор, що, не чуєте запитання, чи що? Не чуєте запитання? Що? Кажу, яке саме зараз іде відпрацювання? У нас відпрацювання комплексного району проходить, розумієте чи ні? Так яке саме? Відпрацювання комплексного району. Не кричіть на мене, яке саме, кажу? Руху, яке саме? Як яке саме? Чого воно касається? Ну там опасний груз, операція МАК, яке співпрацювання? Вам інспектор передає документи. А ви хто такий? А ви хто такий? Я інспектор доїдем чи. Ну і до свидання, ви мене не останавливали. Ну немає різниці, ви передали. Ні, є різниця. Ви посвідчили, я передавив. Я не хочу з вами розмовляти. Ви не чому не передали? Інспектор, удаліть там інспектора від мене, щоб я ну, зовсім не балакав. Контр альт дел. Значить, у нас є підозра, що ви керуєте транспортним засобом в стані сп'яніння. Інспектор, ви мене не зупиняли, будь ласка, відійдіть з автомобіля. Та зупиняйте двох свідків. Підійшов свої права качає тут. У нього пістолет на жопі. Інспектор, яке відпрацювання? Не по... Відпрацювання кописного району по запасі. Я вам показав. Я вам показав. Розумієте чи ні? Я вам показав. Що? Посвідчення. Пожалуйста, пред'явіть. Будь ласка. Іван Іванович, Довбій. Іван Іванович, Довбій. А з якої цілі ви... Так, на ту сторону, будь ласка, мені пред'явіть. Будь ласка. Все, закривав. Все? Все, будь ласка, будьте здорові, щасливі. Так останавливали, чого? А з якою метою ви там писати зібрались, а? Куди він переписує? З якою метою ви там дані переписуєте? Розкажіть мені. Скажіть, будь ласка, яка ціль прибуття? А яка вам різниця? Туризм. Зараз такий час, що... Туризм, туризм. 24 чоловіка, що ти робите? Приїхав на лижах кататися. На лижах кататися? Так. Куди ви приїхали? Якою, а яка вам різниця? На сусідню вулицю. У нас проходить не охота від екскурсії, ми все перевіряємо транспортні засоби. Охота проходить? Ви зобов'язані це робити? Звісно, ну, добре. А з якою метою? Їдьте, будьте уважні. З якою метою ви переписуєте дані? Які дані хто переписує? Куди переписує? Ви ж ручку взяли. Що ти гикаєш? Ви себе нормально. А що, як нормально? Ви мене зупинили. Ну, по лівому водійським удостоверенням пропустив. От водительское удостоверение на чужое имя инспектор отпустил. То есть целью не была проверка да, документов? Да, то есть краденное удостоверение. Да, то есть целью была просто что? Инспектор, а можно вас на хвилинку? Можно вас на хвилинку?
А ви сказали, що мене підозрюють в стані алкогольного сп'яніння. Ваш колега. Я хочу проїхати до лікаря-нарколога, щоб ви не склали протокол. Що? Почулося? Лягайте, віддихайте. Скажіть, будь ласка, у вас автівка правильно припаркована? Що вчити? Інспектора, мабуть, треба вам лігти поспати, тому що я вам пред'явив водійське посвідчення на своє ім'я, а ви мене відпустили. Тобто вам начхати, що в мене нема посвідчення? Яке ж пред'явив чуже посвідчення? Давай, за водій поїхали. Балбеси, скажи. Балбеси, бля. От, сидить. Да, все було по моєму удостоверенню. Владимир предоставил мое удостоверение водительское. Да. Ну, то есть... А это совсем не Иван. Да, да.